Останнє гаряче літо перетворилося на справжню війну з вогнем і тлінням на торфовищах. Жителі навколишніх районів Києва і області серпень-вересень асоціюють з димом, задухою і смородом. У людей запаморочення, головні болі, кашель, алергія. Київська область багата на торфовища. Обухівський, Вишгородський, Іванківський, Ірпінський, Броварський райони – все це потенційні небезпечні місця. Оскільки на зміну торфу прийшла нафта і газ, торф'яні розробки покинули, і вони почали тліти, а за малої іскри горіти. З'явищем це можна і треба боротись, особливо враховуючи шкоду для здоров'я людей. Однак про людей у нас думають вже тоді, коли очі дим виїдає. Влада, екологи, водники вже давно закривають очі на занедбану меліоративну систему, хаотичну роздачу і забудову земель поруч із торф'яниками. Жодного разу ще ніхто не постраждав за збитки державі, виснажливе приборкання вогню, якого можна заздалегідь уникнути. У Голландії з торфовими пожежами борються контрольованим затопленням майже всієї небезпечної території. Якщо літо спекотне, рівень води на торфовищі піднімають, якщо вологе – опускають, щоб не заболочувати територію. У Фінляндії затоплюють 100% торфовищ країни. За цим пильно стежать і не допускають, щоб люди задихались від диму і хворіли. Чому про людей не думають у нас? Спеціальний репортаж Ольги Читайло. Задуха – це перше, що відчуваєш, під'їжджаючи до Обухова. Від ідучого диму сховатися неможливо, і так уже майже місяць, відколи зайнялися торф'яники. Дуже чітко ми наблюдаємо, бачите, отвір якийсь, трава вже вигоріла, бачите, а воно продовжує диміти. Це якраз і є, отак горить торф'яник. Цю ділянку рятувальники вже загасили, зараз працюють на іншій площею 4 гектари. Орієнтовно ще на тиждень гасіння. Однак ніхто не гарантує, що завтра не займеться ще десь. Як тільки ліквідовується одне місце, скажімо, впродовж доби двох виявляються інші місця. До десятка випалених гектарів землі знищена екосистема та мільйонні збитки. Рятувальники кажуть, найчастіше пожежі виникають тому, що місцеві тут палять сухостій. Горить на приватних територіях. Частину з них свого часу викупили під котеджі. Десь побудувалися, десь ділянки стоять порожні і заростають травою та очеретом. До того ж, останнім часом було спекотно, а землі сухі. Місцевий мешканець Олексій веде нас до озер, де ще нещодавно можна було рибалити. Ось тут це все була вода. От тут дорога, бачите, тут є схил і тут ставки. Один ставок, другий, третій. Все поросло камишем. Це ускладнює роботу і рятувальникам, адже торфи, які тліють на глибині кількох метрів, гасять водою з місцевих водойм. Будуть прокладувати рукавні магістральні лінії для подачі води з ближайших озер, які є тут на відстані 400 метрів. Причини мілководдя не лише посуха, але й неконтрольована забудова на ділянках з порушенням водовідведення. Меліоративну систему занедбали, стежити за порядком мало б водне господарство та місцева влада. Та всім байдуже, згадують лише, коли дим виїдає очі. Виконувача обов'язків голови Обухівської РДА ми шукали довго. Мабуть, він не надто хотів спілкуватися на тему торфовищ. В Олександра Проценка в районі, окрім торф'яників, горіло ще й сміття. Визнає, з меліоративною системою безлад. Є проект програми розчищення каналів, але грошей немає. А по максимуму це, щоб оточити ті землі от мережою каналів, наповнених водою. От тоді би поширення цієї пожежі, звісно, в таких масштабах не було б. Торфи на Обухівщині горять щороку. За цей час не покарали нікого, хоча цілком реально знайти власника ділянки, що спалахнула. Ніхто навіть не оцінював масштаби збитків та витрати на їхню ліквідацію. Одного лише пального рятувальники витратили під час цієї пожежі на півмільйона гривень. Торф'яники горять ще в кількох районах Київщини. Зрештою, це проблема всієї України. Чернігівщина, Житомирщина, Сумщина, Харківщина, Волинь. Всюди причина одна – людська байдужість, бездіяльність та нікудишня меліоративна система. У Європі теж тліють торфовища. Але там проблемні ділянки розчищають, воду і сучасну техніку для гасіння мають. А якщо і це не допомагає, перетворюють торф'яник у безпечне болото. Розібратись, які торфовища потрібно просто спрацювати – промисловим способом зробити повторне заболочування, відродження, поступове відродження оцих притаманних торфовищам біосферних функцій. До речі, такі проекти за підтримки програми ООН з навколишнього середовища реалізовують навіть у Росії та Білорусі. В Україні поки жодної стратегії боротьби з торфовими пожежами не виробили. Ми обов'язково дійдемо до цього питання. Ми вже в курсі, ми напрацьовуємо аналітичні дані. Більше того, у нас є вже проекти з програмою ООН для того, щоб визначити, інвентаризувати ці питання. А тим часом тисячі людей щодня дихають отруйним повітрям. Під час пожежі в повітря викидається дуже багато
канцерогенних речовин, людина починає хворіти, скажімо, такі захворювання, як рак. Врятуватися можна, лише покинувши свою оселю на час пожежі. Ольга Читайло, Сергій Сілін, Катерина Курбанова, Анна Нестеренко та Артур Турович. Факти ICTV.